На сайті нашої офіційному міської ради є геопортал Ковальської територіальної громади. Відтепер для жителів Коваля та сіл громади доступний геопортал – інтернет-ресурс із повною картографічною інформацією про громаду. Це точна і детальна карта території, на яку нанесена інформація про різні об'єкти. Наприклад, про розміщення рекламних конструкцій, малих архітектурних форм, про земельні ділянки комунальної власності, доступні в оренду, інвестиційні пропозиції тощо. Над створенням геопорталу почали працювати ще влітку 2022 року. Прикладом, каже міський голова Став Львів, де над таким проєктом працюють вже 6 років. У них на геопорталі доступні десятки тематичних карт. У Ковалі ж проєкт лише стартував, але вже приніс чимало користі, переконують у відділі містобудування та архітектури міськради. Найперше, там завантажена містобудівна документація. Будь-який мешканець, який має намір забудуватися, може зайти на карту, подивитися, в якій зоні розміщені його об'єкт, які доступні види забудови в цьому районі, а також які є обмеження щодо забудови. Також на геопорталі ведуть адресний реєстр. Це єдина база адрес, затверджених на рівні законодавства. Можна отримати інформацію про вулиці, де вони знаходяться, а також про будівлі, які є. Для всіх жителів громади тепер доступні паспорти, прив'язок тимчасових споруд, а також інформація про зовнішню рекламу у громаді. Для мешканців громади, наприклад, це дасть змогу довідатися, коли біля вашого будинку встановили, скажімо, рекламний щит чи МАФ, і вас зацікавило, чи це законно. Цю інформацію ви також можете перевірити на геопорталі. Ще однією перевагою геопорталу є реєстр звернень. Тобто жителі громади, які зверталися на гарячу лінію міського голови, тепер зможуть відстежувати розгляд своїх питань саме на геопорталі. І як показує практика, місцеві цим активно користуються. Найбільше звернень, звичайно, в цьому році це було підтоплення. Люди звертаються, ми стараємося допомогти вирішити дані питання. Всі вони фіксуються на геопорталі в відділі нашому звернень і контролюються нашими працівниками. А вже найближчим часом не доведеться звертатися і на гарячу лінію, адже все можна буде зробити онлайн. Буде створений особистий кабінет, де кожен мешканець нашої громади зможе зареєструватися і залишити звернення через цей кабінет на гарячу лінію міського голови, саме через звернення геопорталу. Окрім того, у геопорталі є можливість додавати нові розділи, що і планують зробити у подальшому. Ми ще плануємо додати розділ з інженерними мережами, топозйомкою міської території, також інформацію про зелені насадження. І до цього процесу ми плануємо також і залучити інші відділи, які будуть вносити цю інформацію. Наразі геопортал Ковальської громади працює у тестовому режимі. Раніше ця вулиця носила ім'я радянського воєначальника Миколи Ватутіна, а після дерусифікації отримала не одну, а цілих 2 назви. До повороту вулиця Володимира Кияна, що належить до Ковальської територіальної громади. Після вулиця Шкільна, де юре у селі Вербка Дубівської громади. У Ковальській міській раді пояснюють, так, вулиця поділилася після децентралізації. Мовляв, люди, що були зареєстровані в Ковалі, в один день прокинулися жителями села Вербка. Як відбувся поділ, місцеві досі не розуміють. До Коваля належати чи до Дубової? Я думаю, що раніше, ну я точно за вам не скажу зараз. Ну мені я от чув таке, що вроді би до Дубової вже. Ти тут не зрозумієш. От ми за банією там, то наш дом далі до Вербка, не поймеш. До села Вербка належать будинки після 61-го і до кінця вулиці. Щоправда, Дубівська громада разом із назвою вулиці змінила також нумерацію будинків. Тож розібратися, який кому належить, справді важко. На цій багатоповерхівці, наприклад, хоча й досі висить табличка Ватутіна, після поділу вона входить до Вербки і називається Шкільною. Але її жителі вважають інакше. З Ватутіна перейменували на Володимира Кияна. Тобто це вулиця Кияна, так? Ну так. Але належить вона до Ковеля чи до села Вербка? До Ковеля, напевно. Трапляється і таке, що жителі однієї багатоповерхівки мають різну прописку. Хтось у Ковалі, а хтось у Вербці. Світлана також жителька цієї вулиці. Хоч і живе на тій частині, що належить до села, вважає себе ковальчанкою. Нас збирали збори, казали, що цей провулок по карті там розповідали, що це до Вербки відноситься, ну не знаю. Я би хотіла в Ковалі. До того ж, і платіжки сплачують на Коваль, жителями якого місцеві хочуть вважатися і надалі.
Ну, я мені проще до Коваля проще. Поїхав собі, заплатив за комуналку, за яке ми зараз робимо. Як вирішити проблему, місцеві не знають. Насамперед кажуть, треба з'ясувати думку всіх жителів вулиці. Ну, це треба збирати людей і говорити з вищестоящими органами. Бо багато нас не хочуть переходити, всі хочуть бути в Ковалі. У Ковальській міській раді кажуть, що ситуація потребує розголосу. Адже люди, які фактично є ковальчанами, користуються інфраструктурою міста. У 2020 році брали участь у виборах Ковальського міського голови. Через непродуману межу між містом і селом вважаються жителями Вербки. Така правова невизначеність лише створює людям додаткові проблеми. Скажімо, з транспортним сполученням, ремонтом доріг та прибудинкових територій. Мова йде про більш як 60 будинків. Люди мають клопіт з документами, комунальними платежами тощо. То кому потрібен цей хаос? А от голова Дубівської громади вважає, що вирішувати цю проблему не потрібно. Мовляв, виникла вона не після децентралізації. За його словами, чіткого поділу між селом та містом не було ніколи, тож і нині міняти нічого не планують. Міняти ніхто нічого не збирається, тому що це є територія споконвічного села Вербка. Ми, як управлінці громади, змушені сьогодні наводити лад на всіх територіях громади. Не тільки на Вербці, а й по всіх селах. Наразі транспортним сполученням та ремонтними роботами вулицю, що належить і місту, і селу, забезпечує Ковальська громада. Отож, якщо проблему не вирішать, то є ризики, що місцеві залишаться без зручностей. Викидати сміття жителі цього будинку тепер можуть щодня. Валентина каже, раніше у їхньому дворі не було смітників, тож відходи тиждень часу зберігалися у квартирі. Треба було приходити на дорогу і там приїжджала машина регулярно теж. Тепер машина приїздить тричі на тиждень вивозити сміття із баків. Поставили отут, бачите, кажу, повернули їх навіть отих чотири туди кришками, бо вистачає шести. Майданчик заасфальтований і завжди чистий. У Ковальській міській раді кажуть, про благоустрій, зокрема у багатоквартирних будинках громади, дбають вже більше 2 років. Справа в тім, що ситуація, коли в спальний район з багатоповерхівками заїжджає машина по графіку, не є зовсім правильна. Ми вирішили цю ситуацію виправити. І за останні 2 роки ми поставили більше як 30 майданчиків і облаштували, на що тратимо в середньому близько 400 тисяч гривень в рік з бюджетом. Цього року майданчики для збору сміття планують облаштувати і в селах Ковальської громади. До цього питання підійдуть комплексно. Ми в цьому році закупляємо два великі сміттєвоза хороших з гарними пресами, щоб людям було і було дешевше вивозити, і щоб людям було зручніше поводитись з цим сміттям. До того ж, сміття тут можна відразу сортувати. Є окремі баки для скла, пластику та паперу. Турбуються і про людей, і про екологію. Допомога від партнерів. Днями Ковальська громада отримала пожежний автомобіль із Німеччини. Він має вдосконалені технічні характеристики, сучасне німецьке обладнання, пожежні рукави, а міськість баку для води 630 літрів. Автомобіль обладнаний насосом. Окрім того, благодійники відправили відповідний спецодяг. Даний автомобіль передали нам партнери з міста Зольтау з Німеччини, а всі організаційні питання щодо доставки цієї техніки в наше місто, взяв на себе благодійний фонд «Допомога дітям Коваля» з міста Вальсроде, з нашого партнерського міста. І велике спасибі за це нашому благодійнику і давньому другу Коваля Михайлу Хаке. Далі цей автомобіль ми передаємо для нашого житлово-комунального підприємства. Попри те, що автомобіль не новий, він у хорошому стані і вкрай потрібен громаді. Далі його відправлять у той Куцікий старостинський округ для потреб місцевої пожежної охорони. Там був відсутній пожежний пост. І звідки їхали автівки в разі чого? З Коваля і з села Доротища. Завдяки цій переданій автомобілю буде можливість влаштувати в той Куцькому старостинському окрузі пожежний пост.